За перші 6 місяців цього року у Мукачеві народилося 1046 дітей. Хлопчиків народилося більше – 545 хлопчиків, дівчаток – 501. Крім цього, 375 малюків народилися у батьків, які проживають у Мукачеві, та 469 діток з населених пунктів Мукачевського району. На поточний рік у нас за червень місяць зареєстровано 514 народжень і 516 – аналогічний період минулого року. Ну, стабільно на рівній постаті тримається кількість реєстрацій. Батьки надалі частіше називають своїх дітей рідкісними іменами. Є своєрідна тенденція, яка змінюється раз на кілька років. Ахілес, Ізмаїл, Ітан, Тамерлан. Такими є імена для хлопчиків, а для дівчат – Жасмін, Іскра, Златослава, Квітка. Ну, імена, як, в принципі, вже батьки йдуть специфікою більш неординарні в такому плані, як старослов'янські імена або маловживані імена називати. Дотримуються традицій, якщо до свята приурочено, дитина до якогось свята або після, тобто період визначного релігійного свята, або по традиціям вже сімейним. В принципі, не можна сказати, що якесь є відокремлення. Кожна сім'я індивідуально підходить до цього питання, але все одно визначення імені є дуже важливим для батьків, тому дійсно треба підходити до цього відповідально, серйозно, особливо тим батьким, які мають бажання подвійних імен. Також Антоніна Ангел каже, що бувають випадки, коли діти змінюють імена, які їм дали при народженні. Встрається тенденція, що з набуттям уже більш зрілого віку дитина має іншу думку стосовно своєї імені, і, в принципі, законодавством передбачено зміна імені з цього питання. Тобто, по цим питанням часто до нас також звертаються вже відповідно на зміну імені. Тому, дійсно, батькам до цього питання треба відноситися серйозно, відповідально. Також розповіли про нову комплексну послугу «Малятко» для батьків новонароджених. За однією заявою, поданою онлайн, можна зареєструвати народження дитини та отримати до 9 державних послуг від різних органів влади, потрібних при народженні дитини. Паралельно для подачі заяви на народження, люди чим далі користуються такою послугою, як є «Малятко». Безпосередньо до нас у відділ – це надання додаткових послуг при народженні дитини, визначених паралельно чи і через відділи ЦНАПу. Користуються цією послугою через портал «Дія» – зручно, сучасно, швидко та безпечно.